Хорошо. Всім привіт! Робимо обзор ось такої духовки електричної Electrolux, модель OPA7553X. Зараз ми відкриємо, покажемо, що тут є. Значить, просто на себе тягнете, вона вже підключена, коли так бачите, тут то всередині зразу підсвітка спрацьовує. І зараз покажемо, що тут є у нас по цим оцікам, які йдуть в комплекті з плиткою. Решітка, два деко, один глибокий, другий ні. Іде термощуп такий, вставляється, це щоб не пережарити м'ясо, щоб була куриця сочненька. І вставляти чи в курицю, чи в м'ясо, в бекон. І перевіряємо температуру. Ну так, щоб м'ясо було сочне, не пережарити, не перетушити. Окей. Ну, і ще я зробила собі таку фішечку, яка мені дуже подобається. Я зазвичай готую при 180 градусах. І при цьому я собі зробила, щоб я зразу нажала кнопку. І в мене зразу 180 градусів і печеться і зверху, і знизу. Ось так показує. І коли набирає 180 градусів температуру, воно дає сигнал, що духовка готова приймати. Да. Ось так от все виглядає. Тут є дисплейчик. На дисплейчику відображається температура, скільки працює духовка. Ну і тут ось, як бачите, кнопки для того, щоб включати. Це кнопки для програмування. Да. Так, так. І, можна набирати температуру більшу, меншу, чи ну, дуже багато функцій у цій духовій шафі. Шикарна штука. Ну так от все виглядає. Ну, на цьому, в принципі, все. Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, не забувайте підписатись на канал.